Луктелк, луктелк. Привіт всім! Продовжуємо реагувати на пісні Євробачення 2025. Мені, якщо чесно, вже набридло слухати пісні і приколи, тому сьогодні я хочу послухати якусь серйозну, адекватну пісню. І цю важку місію я покладаю на Литву. Так, тому сьогодні ми будемо слухати Литву. Давайте я вам трохи напам'ятаю. Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Минулого року Литву представляв Сільвестр Белт з піснею «Луктелк». Дуже класна пісня, до речі, мені в минулому році вона дуже сподобалась. В цьому році Литву представить гурт Катарсіс з піснею «Таво Акіс». «Таво Акіс» перекладається як «Твої очі». По тому, що я вже бачила в інтернеті, на пости з ними, на які я натикалась, я зрозуміла вже, що вони мені дуже імпонують особисто. І я сподіваюся, вони мене не розчарують, і сподіваюся, що мені сподобається ця пісня. Поки що, не слухавши пісню, мені здається, по тим скрінам, яким я бачила, що в них такий вайб, що вони зможуть затусити на Євробаченні з нашими хлопцями. Мені здається, це вже щорічна традиція на Євробаченні, що наші виконавці тусять з виконавцями з Литви. Та й взагалі литовці просто дуже базовані, як з ними не дружити. Вони на своєму нацвідборі збирали донати на ЗСУ. Взагалі, вони це кожен рік роблять на своїх нацвідборах. Респект. Якщо хтось дивиться з Литви, ми, українці, дуже вдячні вам за допомогу. Тому давайте довго не говорити, а вже реагувати на цю пісню, бо мені вже цікаво послухати, як вона звучить. Луктелк, луктелк, Я вже бачила, як люди порівнювали і казали, що це Макс Нагорняк з Безодня М'юзік. Реально дуже схожий. Йоу. От було в мене таке відчуття, що мені одразу сподобається ця пісня. Так і виявилось. От треба довіряти собі. Я ще не послухала всю пісню, але коли я тільки почала її слухати, я почула от сам початок, я така, мені подобається ця пісня, мені подобається ця пісня. Я поклала на Литву важке завдання – показати нам адекватну, серйозну пісню. Вони його виконали ідеально. Хочу сказати, що мені дуже подобається їх вбрання. Не знаю, чи хороше це порівняння, але воно мені нагадує одяг з лікарні. Не знаю, можливо, через колір, через те, що воно таке балахонне. І я це кажу не в поганому сенсі. Навпаки, знаєте, як одяг з дурдому. І це дуже підходить до того, що в нас зараз відбувається в світі. Що навіть сама мода зараз, тенденції в моді, вони такі антиутопічні. Ще хочу зазначити, мені так подобається голос вокаліста, він якийсь навіть з надривом. І через це, коли він співає, я прям відчуваю цю всю біль, яка передається через цю пісню. І мені тепер цікаво послухати текст, чи дійсно там те, що я почула в цій пісні, чи дійсно і в тексті передається якась біль. Там на задньому фоні будинок
наче розлітається під час прильоту. І поле таке вижжене, прям як коли росіяни підпалюють наші поля. Цей краєвид – це дуже знайомо. Що мені дуже подобається, як соліст поводить себе на сцені, те, що він якийсь, знаєте, так депресивно себе поводить. Я це поважаю, тому що він не боїться показатися якимось занадто сумним, занадто депресивним. Не на позитиві, не таким, як треба. Він просто такий, який він є, і я це дуже поважаю. А ще в них там дівчина на бас-гітарі грає. Це якась мода останнім часом, щоб дівчина грала на бас-гітарі. Я також граю на бас-гітарі. Візьміть мене в якийсь гурт. Величезний плюс, що ця пісня литовською. Мені насправді дуже подобається чути литовську мову. І в минулому році, коли їхав Сільвестр з піснею «Луктелк», його пісня була також повністю литовською мовою. Це дуже класно. Я в минулому році навіть трошечки вивчила ту пісню і наспівувала. Ой, мені здається, в цьому році буде те ж саме. Мені дуже подобається те, що відбувається на задньому фоні. До цього було те поле таке чорне, спалене. Тепер каміння, яке розлітається. Мені це дуже нагадує, як розлітається все під час прильотів. Ну і в якомусь сенсі це алегорія на те, що відбувається в нашому світі, що просто все розвалюється. Мені аж важко говорити про це. Занадто життєва пісня. Я не можу. Він так кричить, що в мене аж сльози наворачуються на очі. Це просто настільки відображає те, що в нас зараз відбувається. Типу, я коли читаю новини, в мене такий же самий настрій. Мені хочеться просто сісти отак от і кричати. Я зараз це не в плані приколу кажу. А просто хочеться кричати від всієї болі, яку ми всі відчуваємо. Чи то я сьогодні така сентиментальна, капець, розплакалась від пісні. Просто ось цей момент, де він кричить, я його так відчуваю. Це, я думаю, кожен українець відчуває. Особливо зараз, прокидаючись кожен ранок, читаючи всі ці новини, в тебе просто немає нічого в голові і в серці, окрім того, як просто сісти і кричати від цього жаху, який відбувається в світі. What a journey. Да, я щось не очікувала, що я розплачусь від цієї пісні, і тепер в мене будуть червоні очі, щоб записувати наступні відоси. Але я ні про що не жалкую. Давайте почитаємо текст, я його вже відкрила. Поки відкривала і настраювала, почала читати, і мені вже подобається. Мені здається, я знайшла фаворита цього року. Реально, поки що з усіх пісень, які я слухала, мені ця найбільше подобається. Якщо ще зараз текст буде бомбічний, перше місце. Lithuania 12 points. 12 points go to Lithuania. 12 points go to Lithuania! La Lituanie 12 points. До речі, для тих, хто тільки, може, починає дивитись Євробачення або не в курсі всіх цих мемів, про 12 points. Це означає 12 балів французькою. І це найбільша кількість балів, які можна отримати за один раз. А Євробачення зазвичай ведеться англійською і французькою мовами. І ось ці 12 points, вони дуже часто кажуть 12 points, а потім кажуть 12 points. Тобто кажуть англійською всі бали, а потім ще дублюють французькою. Це вже такий прикол в ком'юніті Євробачення, коли ти чуєш якусь дуже класну пісню,
то ти їй даєш 12 балів. Окей, давайте читати. Так от, пісня називається «Таво Акіс», а означає «твої очі». Пусті розмови тільки розпалюють вогонь. Як же мені болить ця фраза. Так, давайте я спочатку прочитаю весь куплет, а потім поговоримо. Пусті розмови тільки розпалюють вогонь. Горять будинки, вони починають руйнуватися. З її очей найбільша злива. Все, що бачиш, вже почало гнити. Просто бережи її. І я насправді не знаю, чи це пісня про нашу війну написана. Кожна людина може трактувати текст по-своєму. І я зі своїм досвідом трактую його так, що пусті розмови тільки розпалюють вогонь. Я трактую це в контексті війни, про те, що дуже багато політиків нічого не роблять, а тільки ведуть пусті розмови, які не те, що ні до чого не приводять, вони приводять тільки до більших конфліктів. Прям як зараз відбувається те, що багато країн, особливо Америка, намагаються задовольнити Путіна. Але ти не можеш очікувати мир, задовольняючи агресора, бо агресор буде хотіти більше і більше. Якщо в тебе прийшли грабувати і забирають твої речі з будинку, якщо ти віддаси всі свої речі грабіжнику, це його все одно не зупинить. Він вкраде всі твої речі і піде красти далі. Щоб він перестав красти, треба посадити його в тюрму. Щоб злочинець перестав робити злочини, треба його наказати. Треба, щоб він відповідав за свої вчинки. Бо те, що відбувається зараз, те, що Америка хоче, щоб ми віддали частини своєї території Росії, це так не працює. Так, вона забере ці території, але вона захоче ще більше і буде захоплювати більше і більше, поки не дійде до самої Європи. І якраз Литва, литовці це прекрасно розуміють. Вони прекрасно розуміють, що якщо Україна не вистоїть, то країни Балтії будуть наступною метою Росії. Тому, бачите, буквально перший рядочок пісні мені вже є дуже багато чого сказати. Але до чого я це все кажу, що примирення агресора, воно ніколи не працює. Бо агресор має відповідати за свої вчинки. Не треба годувати агресора. Це ніколи не працює. Так було на початку Другої світової війни і зараз не спрацює. Далі по тексту горять будинки, вони починають руйнуватися. Те, що я вже сказала, на фоні мені дуже нагадує те, як розлітаються будинки від прильотів, те, як вони горять після попадання в них. З її очей найбільша злива. От в цій фразі, якщо чесно, я бачу себе, тому що ми зараз звичайні українці, ми намагаємося вистояти, але глобально змінити щось важко. І дуже важко, коли, наприклад, Америка намагається змусити нас здатися. І це дуже болить. І жити під час війни це дуже болить. Далі по тексту все, що бачиш, вже почало гнити. Це дійсно так. Раніше в дитинстві мені здавалось, що ми живемо в дуже хорошому, неймовірному, доброму світі. Але чим старшою я стаю, тим більше ці уявлення руйнуються. І я іноді не можу осягнути в наскільки жахливому світі ми насправді живемо, і наскільки жорстокі деякі люди, і наскільки багато людей жорстокі, і наскільки багато людей не мають абсолютно ніякої емпатії до інших людей, істот, тварин, такого завгодно. Мені аж важко про це говорити, реально. Просто бережи її. Я не знаю, до кого це звертаються. Просто бережи її, надію, кохану, любов. Хіба що так я можу це зрозуміти. Так, тепер читаю приспів. Твої очі бачать біль, моїм очам тільки дають відчуття. Твої очі бачать біль, моїм очам тільки дають відчуття. І це повторюється. Так, я не знаю, в мене таке відчуття, що це співається про якусь дівчину, можливо, з України. Її очі бачать цей біль прямо. От вона бачить війну. Вона її відчуває прямо, а він тільки опосередковано. Він може тільки через неї відчути цей біль і страждання. Можливо, це неправда. Можливо, це я так зрозуміла неправильно. А можливо, правильно. Не бійся, у твоїх снах я плачу. Тільки в твоїх снах я плачу. Не бійся, у твоїх снах я плачу. Тільки в твоїх снах я плачу. Твої, очі. Тобто це пісня. Ой, давайте я пересяду посередині. Судячи з тексту, ця пісня про те, як він переживає оцю біль очами іншої людини. Він переживає почуття іншої людини. Поки що я можу трактувати її тільки так, бо тут він співає про її, про неї, її очі, її біль, якусь дівчину, напевно. І, можливо, ця пісня навіть не про нашу війну. Так як ми переживаємо таке сильне горе, то в мене просто всі теми до нього зводяться. Але так як кожен розуміє текст по-своєму і зводить все до свого досвіду, то, звичайно, що я звожу це все до війни і до свого досвіду. Я поставила задачу, що нарешті я хочу послухати адекватну, серйозну пісню. І Литва виконала це завдання. Чудово! Дякую!
це саме та пісня, яку я чекала. Катарсіс, гурт Катарсіс, вони просто перевершили всі мої сподівання і очікування. Нереально класна пісня. Я ж кажу, поки що моя улюблена, поки що мені вона подобається найбільше. Літвенія. Туспо. І ви мені скажете, але ж це не формат Євробачення, але ж європейцям не зайде така пісня. І я скажу так, можливо, але мені все одно, я проголосую за цю пісню в півфіналі. Я зроблю все можливе, щоб ця пісня пройшла в фінал. І тоді ця пісня стане форматом Євробачення. Мені все одно. Відчуваю, це відео вийде довшим за інші відео, бо тут дуже багато чого можна говорити, мені дуже багато чого є сказати, але я не хочу це відео робити занадто довгим. Я так коротко висловилась про те, що в мене в думках. Я б могла, напевно, наговорити і на 2 години, і більше, але добре. Поки що вистачить. Що ж, пишіть свої думки, чи вам сподобалась ця пісня, як вам виступ. Не забувайте підписуватись на цей канал, щоб дивитись далі мої наступні реакції. Також раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, там я викладаю різні меми і новини. А на сьогодні все. Дякую за перегляд і па-па!